Ще був такий Міша Шварц, парикмахер. Помню. Він працював останній час, працював в Тернополі. В якій саме перукарні? В Тернополі в готелі. Перед цим він працював в цій перукарні, що від універмагу, як і тесть правильно. На русський, так. Там ще був такий горбатий парикмахер. Я не пам'ятаю. Мій батько до нього. Там ці от. То Міша Шварц, він в шашки грав. Так, досить непогано, як до України, десь в середині турніру, таблиці вся. От, і це. І то він так само, то я ніхто трохи розповідав, що які права. А лише один раз поїхали в Шишори такі в Карпатах. Там був цей шашковий турнір, а він купив собі таку в цьому рибному магазині муху. Невеличку. Ну, це як насадка йде. Пластмасові. А їх же ж годували, то вони їм давали шашистам. От, ну і там принесли щось їсти, і там вже доїдає, яким тому. Поміняли. Той борщ. Ну то й це, приходить офіціантка і каже, ви ізвините, але у вас в борщі муха? Та подивилась, ой, я вам зараз, а він вже майже все з'їв. Ой, я вам зараз кушу, та не волнуйтесь, не волнуйтесь, я його можу з'їсти. На рахунок що є анекдот. Чотири нації сіли за стіл, і подали всім борщ. Американець там крик підняв, кожного муха. Американець крик підняв, англічанин той там щось повернувся, пішов за стіл. Алло? От, так слухай далі. Значить, той ще щось. А українець подивився, що муха взяв, викинув, доїв борщ і все. А єврей дивиться, що китаєць одгорнув муху і собі одгорнув муху. З'їли борщ, китаєць бере муху, закусив мухою, а єврей подивився, каже, слушай, китаєць, купи муху. Ти мені нагадав, анекдот старий. Ні, то ще такий анекдот, що каже, хай винесе мусор. Той пішов. Немав. Вранці пішов, вдався і прихов. Хай я так винесе мусор. Ну і що ти знаєш, я його такий продав. А того будинку нема фотографії.